Звільнення Мелітополя стане переломним моментом для визволення Запорізької області, говорить військовий оглядач Михайло Жирохов. Зараз Запорізький фронт, Запорізька ділянка, скажімо так, фронту, вона для росіян дуже важлива. Тому що після відходу на правий берег Дніпра, звісно, можна, вони думають, і скоріш за все так і буде, що буде контрнаступ України продовжуватись не починаючи переправу через Дніпро, а через Запорізьку область у напрямку Мелітополя. Тому що для України і для Росії зараз Мелітополь стає дуже важливим логістичним центром, взяття під контроль якого з боку України, воно буде переломним моментом саме для визволення Запорізької, ну тобто цієї території, яка зараз знаходиться під тимчасовою окупацією Російської Федерації. Громадяни України, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, можуть за власними спостереженнями зрозуміти, до чого готується ворог, зазначив Михайло Жирохов. Я думаю, що ті люди, які зараз знаходяться в окупації, вони краще розуміють ступінь небезпеки. Коли з'являються на вулицях більша кількість окупантів, коли є рух колон техніки, рух колон там яких вантажівок, коли на вулицях більше людей, яких до цього вони не знали, це очевидно, що накоплення сил, і очевидно, що українська армія, вона буде на це реагувати.